В мене складається враження, що для Трампа це є остання передвиборча кампанія, він це розуміє. І він хоче зробити грандіозне шоу. Ми розуміємо, що помірковані виборці можуть не проголосувати за Трампа. Питання, що вони проголосують за Байдена. Дискусія щодо підтримки України в майбутньому, у випадку, якщо Трамп стане президентом, вона буде складнішою. Трампа буде складніше переконати. Але це не означає, що його неможливо переконати. Зараз у нас президентська кампанія в самому розпалі. Нью-Гемпшир показав результати, які, в принципі, не здивували нікого. Але які ваші перші підсумки цієї президентської кампанії? Куди вона рухається? Ну, про Нью-Гемпшир варто зазначити, що дехто очікував сюрпризи через те, що на відміну від Айови, Нью-Гемпшир вважається поміркованим штатом. Нью-Гемпширі дозволяли брати участь в голосуванні не безпартійним. І навіть демократам. І тому вважали, що в Нікі Хейлі є шанс, принаймні, якщо не перемогти Трампа, то принаймні продемонструвати нам дуже-дуже серйозний результат. І, в принципі, вона його продемонструвала. Тобто 40% плюс – це досить непоганий результат. Тільки проблема в тому, що Трамп показав рекордну перемогу, отримав більше понад 50% і в Нью-Гемпширі, і в Айові. Тобто, очевидно, що на його боці зараз динаміка кампанії. Він виступає беззаперечним лідером. В мало кого вже залишається сумніви, що він буде офіційним кандидатом від республіканської партії. Попередні голосування і в Нью-Гемпширі, і в Айові продемонструвало декілька цікавих трендів. Перший тренд – це те, що за Трампа все ж таки голосує ядро його виборців, які традиційно його підтримували. Водночас помірковані виборці, які дотримуються більш такої традиційної республіканської платформи, вони не готові за нього голосувати в таких кількостях. І дехто вважає це показником слабкості Трампа під час загальнонаціональної кампанії. Тобто ми розуміємо, що ті результати, які ми бачимо зараз, це рівень підтримки Трампа всередині республіканської партії. Але очевидно, що цього буде недостатньо для того, щоб перемогти на загальнонаціональних виборах. І для перемоги над Байденом йому потрібна підтримка більшості центристів, саме поміркованих виборців, якої зараз в нього, як ми бачимо, недостатньо. І цієї підтримки не бракує Нікі Гейлі, але так виглядає, що найбільше ентузіазму щодо кандидатури Нікі Гейлі, напевно, у незалежних, у демократів, а не республіканців, і, можливо, в людей, які дивляться передвиборчу кампанію в Києві, а не в тих, хто голосує безпосередньо в Айові і в Нью-Гемпширі. Чи є у неї шлях, як вона може скоротити відставання? Вона зараз продовжує активну кампанію в Південній Кароліні. Навіщо? Мені здається, що в Південній Кароліні вона продовжує кампанію, тому що це її штат. Вона має продемонструвати добрий результат. Там вона не може відмовитися від участі в цих перегонах в Південній Кароліні. Це ризиковано для неї, тому що ми знаємо, що в Південній Кароліні, Південна Кароліна набагато консервативніша, ніж Нью-Гемпшир. Підтримка Трампа там за останніми опитуваннями понад 60%. Якщо вона продемонструє гірший результат в Південній Кароліні, аніж в Нью-Гемпширі, то це фактично буде означати кінець її передвиборчої кампанії, навіть якщо вона захоче її продовжувати. Мені здається, причина, чому вона залишається в цій передвиборчій кампанії на довгостроковому плані, це позиціонувати себе на виборах 2018 року як кандидат-лідер, так? З яким пов'язують очікування 2028 року. Так. Тому що зрозуміло, що навіть якщо Трамп переможе цього року, або якщо Байден переможе цього року, ані Трамп як кандидат, ані Трамп як президент не зможе готуватися знову у 2028 році. І буде абсолютно відкритий новий праймеріс, в якому Хейлі може виступати в якості лідера. І мені здається, що вона займає саме цю позицію, щоб люди сприймали її як майбутнього кандидата номер один. 28-му році. Тобто вона вже працює на кампанію 28-го року, і незалежно від результатів цієї кампанії, вона все одно матиме що показати, на відміну від інших кандидатів, як Рон ДеСантіс чи... Абсолютно. Все ж таки, чи є якась вірогідність, що для Нікі Гейлі є сенс лишатися в цій кампанії, тому що невідомо, що станеться із тими справами, порушеними проти Дональда Трампа, і, можливо, на з'їзді республіканському, у неї з'явиться можливість стати кандидатом, тому що у неї буде, бодай, трошки голосів виборників, на відміну від інших кандидатів, які знялися з перегонів раніше.
Так, звісно, ті справи, які зараз відкриті проти Дональда Трампа, його необхідність постійно з'являтися в суді, це все додає невизначеності кампанії. Ми розуміємо, що календар судових слухань такий, що цілком ймовірно, що влітку почнуться власне судові справи проти Трампа. І більшу частину часу йому придеться, він буде змушений проводити не виступаючи перед виборцями, а виступаючи в суді перед членами журі. Водночас, як відзначають багато юридичних аналітиків, дуже просто в Америці відтермінувати ці юридичні слухання, судові слухання, і перенести їх на досить невизначений час. І очевидно, що зараз адвокатська команда Дональда Трампа саме дотримується цієї стратегії. Вони намагаються знайти будь-які приводи для того, щоб відтермінувати судові слухання на довгий час вже після фактично дати виборів президента. Безперечно, для Нікі Хейлі це також можливість, і це додатковий аргумент, чому вона має залишатися в цій передвиборчій кампанії. Це кандидат Б на випадок, якщо з Трампом щось станеться. Так, ми не знаємо, не маємо точної інформації про те, як це буде. Але я би хотів ще відзначити один момент. Тобто, після поразки Трампа 3 роки тому всередині республіканської партії відбулася внутрішня дискусія. І частина республіканців вважали, що потрібно зберегти правопопулістську платформу, яка була успішна для Трампа, але знайти молодшого кандидата, яскравішого кандидата, не пов'язаного зі всім негативним багажем, який пов'язує з Трампом, не такого токсичного, і виступати, підтримувати його. Так? І, власне, губернатор штату Флорида ДеСантіс був цим уособленням цієї частини. Але виявилось, що у нього немає харизми. Виявилося багато речей, так? Друга частина республіканців вважала, що потрібно повернутися до консервативних традицій, так? Які з одного боку не є такими популістськими, які пов'язані з емпатією, так? Ми пам'ятаємо Рональд Рейган, Джордж Буш, відомі президенти, які були з одного боку республіканці, з іншого боку вони підкреслювали емпатичність в своєму ставленні до громадян Сполучених Штатів, так? Це також платформа республіканської партії пов'язана з відстоюванням демократичних цінностей у світі, жорсткому відстоюванні, так, виступі проти авторитарних режимів і таке інше. І уособленням цього крила республіканської партії стала Нікі Гейлі. І ми побачили, що внаслідок цієї останнього року кампанії фактично відбулося чітке позиціонування виборців. Так? Трамп зберігає понад 50% підтримки всередині республіканської партії. ДеСантіс провалився, його кампанія провалилася, тому що немає попиту на цього нового кандидата. Як виявилося, правопопулістська платформа забрендована Трампом, його ідея «Мага», так, «Зробимо Америку великою», пов'язується саме з ним, і дуже важко якійсь іншій людині, не маючи такої харизми, яка є в Трампа, раптом підняти цей прапор і йти з ним вперед. І водночас близько 30% членів республіканської партії хочуть повернутися до традицій старої консервативної республіканської партії. Це люди, які голосують за Нікі Гейлі. Угу. І тому виникає проблема, якщо навіть Трампа з якоїсь причини знімається з виборів і він не може балотуватися, на з'їзді республіканської партії більшість буде підтримувати правопопулістську платформу, а не платформу, з якою виступає Нікі Гейлі. І тому навіть якщо вона залишиться в цих перегонах, як кандидат Б, навряд чи вона буде мати ту необхідну легітимність для того, щоб перейняти цей прапор в Трампа і йти з ним вперед і воювати далі з Джо Байденом. Саме тому, що її сприймають як частину старого естеблішменту, який відстоює старі цінності, і частково її навіть підозрюють в співпраці і колаборації з демократами. Тому що, як ми знаємо, частина донорів демократів дають гроші їй. Так? І це викликає дуже багато підозр в тому, наскільки вона готова залишатися вірною республіканцям. Зараз Нікі Гейлі вибрала таку нову стратегію, це розпочалося в Нью-Гемпширі. Вона говорить про ментальні здібності чи спроможності і Джо Байдена, чинного президента, і колишнього президента Дональда Трампа. Вона каже, подивіться на них, вони обидва старші люди, які не спроможні бути президентом наступні 4 роки. Чи може це спрацювати?
це не буде працювати, і ми бачимо, що це не працює. З одного боку, ми бачимо опитування в Сполучених Штатах, які демонструють, що більшість американців, їм не подобається ідея того, що Байден і Трамп будуть знову балотуватися в президенти. А більшість американців шукають нових кандидатів. Водночас всередині самої республіканської партії, серед традиційних прихильників республіканців, залишається вірність своєму кандидату Дональду Трампу. І це є, власне, перешкодою для того, щоб ці нові люди з'являлися на загальнонаціональних перегонах. З точки зору Байдена, мені здається, це може більше працювати, оскільки він все ж таки старший, і для багатьох, навіть демократи говорять про те, що йому буде складно відпрацювати цілий термін. А оскільки є багато питань до віце-президента Камали Гарріс, вона не є такою популярною, як Байден, багато хто серед виборців може не пропідтримувати Байдена саме через те, що їм не подобається Камала Гарріс. Тобто це ще одна проблема для демократів. Але водночас ми бачимо, що всередині демократичної партії є загальний консенсус, що Байден має залишатися і далі, і балотуватися знову, бути кандидатом від демократичної партії, тому навряд чи ми побачимо якісь зміни. Ви заговорили про віце-президентів. Кого ви бачите віце-президентом для Дональда Трампа? Кого ви думаєте, він обере? Які можуть бути стратегії тут? Тому що зазвичай ми знаємо, що Дональд Трамп, йому не бракує популярності серед його бази, але йому бракує підтримки серед людей, які вагаються. І саме оці виборці, які вагаються, вони можуть і вирішити вибори 2024-го. Що може зробити Дональд Трамп? Кого може обрати, щоб привернути увагу цих виборців, чи йому це не потрібно? Це важливе питання. Ми чули від Дональда Трампа, що він нібито вже вирішив, хто буде його кандидатом. Він зберігає інтригу, напевно, буде довго її тримати. Коли Трамп балотувався вперше, в 2016 році, він обрав Майка Пенса з прагматичних міркувань. Так? Тобто Майк Пенс уособлював, в принципі, істеблішмент республіканської партії, він вважався моральним авторитетом всередині республіканської партії, і він давав йому голоси таких усталених республіканців, які були не впевнені в тому, наскільки Трамп до кінця готовий йти з республіканською партією. Водночас зараз йому це не потрібно, оскільки він вже створив дуже чутку репутацію, він є особленням республіканської партії зараз. Йому не потрібно шукати кандидатів, які представлятимуть республіканський істеблішмент. І з цієї точки зору, мені здається, він буде шукати людину, яка є Трампом на стероїдах. Тобто він шукатиме людину, яка відстоює його ідеї, але ще більш жорстко, ще більш епатажно, ще більш сміливо. Так? І цілком можливо, говорить про Такера Карлсона, Такер Карлсон за багатьма параметрами підходить. Він є дуже публічною особою, він є дуже популярною особою в русі МАГА, який створив Дональд Трамп. І він, як ми бачили, послідовно відстоював ідеї Дональда Трампа, його підтримував. Саме за це він поплатився своєю посадою, що втратив своє шоу на Fox News. Цілком можливо, що він може бути таким кандидатом. Можливо, він знайде когось всередині Конгресу. Ми знаємо, є цей кокус свободи, який зараз є ключовим, дуже впливовим кокусом, завдяки якому фактично з'явився новий спікер в Палаті представників. І цілком можливо, що одна з цих членів Палати представників, які допомагали, відстоювали Трампа під час імпічменту, можуть бути кандидатом також віце-президента. Чи може це бути спікер Палати представників, який не здав кордон, який веде переговори, чи це реалістично? Я думаю, що спікер Майк Джонсон потрібен Трампу на цій посаді, і він виконує свою функцію добре. Водночас мені здається, що він шукатиме когось яскравішого, ніж Майк Джонсон. Цілком можливо, що ми побачимо людей, які балотувалися на спікера. Джей Ді Венсен, він не балотувався, але він також відома людина, яка з'являється на всіх цих медіа-шоу, пов'язаних з рухом Трампа. Чи це не відштовхне загальний електорат? Тобто зрозуміло, що республіканці проголосують, але кого він таким чином може привабити на свій бік? Тобто чи не буде це занадто радикальний, скажімо, підхід? В мене складається враження, що для Трампа це є остання передвиборча кампанія, він це розуміє. І він хоче зробити грандіозне шоу.
І в цьому грандіозному шоу він відмовляється від стандартних ходів, від якихось прагматичних розрахунків. Він іде повністю з тими ідеями, в які він вірить, він відстоює їх. Тому я дуже сумніваюся, що він буде шукати поміркованого кандидата в віце-президенти. Я думаю, що і тут є одна ключова проблема для Байдена. Ми розуміємо, що помірковані виборці можуть не проголосувати за Трампа. Питання, що вони проголосують за Байдена. Тому що ми бачимо, що інші кандидати з третіх партій, такі як Роберт Кеннеді і декілька інших, вони набувають серйозної підтримки серед виборців. І саме помірковані виборці не готові підтримувати Байдена зараз і готові голосувати за в якості протесту, так, проти цієї чергової боротьби між Трампом і Байденом. Вони готові голосувати за кандидатів від третіх партій. Це безперечно складає великий ризик для Байдена майбутнього. Щодо Такера Карлсона, чи не бракує йому лояльності, тому що Трамп дуже цінує лояльність? Так. А все ж таки у них були суперечки із Дональдом Трампом? У них були суперечки, але от з моменту відходу Трампа від президентства, так, фактично з 2021 року, ми побачили, що Такер відстоював основні ідеї, з якими виступав Трамп. Саме він демонстрував, агітував за те, що вибори були нелегітимними, що Байден не є президентом. Він ставить під сумнів всі заяви демократів про те, що відбувся якесь повстання чи спроба перевороту в Вашингтоні у 21-му році. І тут важливо також відзначити, з точки зору зовнішньої політики, ми бачимо, що Такер Карлсон активно зараз відстоює політику ізоляціонізму. Він запрошує до свого шоу якихось колишніх генералів, військових, експертів, які продовжують розвивати ідею того, що Україну не варто підтримувати, Україна корумпована держава, що потрібно мінімізувати присутність Сполучених Штатів у світі загалом, не брати участі у війнах. Тобто всі ці ідеї зовнішньополітичні, які зараз артикулюються Дональдом Трампом. Вівек Рамасвамі. В цьому моменті найкраще про нього, напевно, згадати. Вівек Рамасвамі зняв свою кандидатуру, він підтримав публічно Трампа, і навіть на цьому останньому мітингу в Нью-Гемпширі йому дали, там, можливо, 60 секунд, і в ці 60 секунд він зміг втиснути щось проти України і проти підтримки України. Як вважаєте, якою роль може бути Вівек Рамасвамі в кампанії Дональда Трампа і потенційно в адміністрації Дональда Трампа? Я не думаю, що Вівек Рамасвамі буде відігравати якусь помітну роль в президентській кампанії Дональда Трампа. Ми побачили його спроби фактично повторювати ті самі ідеї, з якими виступав Дональд Трамп, і потім виступити відразу на підтримку Дональда Трампа як кандидата. Мені здається, що багато його кроків, вони є насамперед кар'єристськими кроками людини, яка хоче отримати, можливо, позицію в кабінеті Трампа і далі, можливо, балотуватися в президенти знову. Мені здається, що всередині самого руху МАГА довіра до Рамасвамі не є такою великою. Ми розуміємо, що багато прихильників Трампа, вони взагалі скептично ставляться до іммігрантів. Вони, багато з них ксенофобські, мають погляди. Вівек Рамасвамі сам походить з родини іммігрантів. Тому мені здається, що як палкий прихильник Трампа, він не є особливо переконливим для виборців, які належать до його команди. І тому навряд чи Трамп обере його в якості якогось помітного такого представника. Якщо ми говоримо про загальну президентську кампанію Дональд Трамп проти Джо Байдена, якою може бути стратегія Джо Байдена? Як він може здобути перемогу? Для Байдена головна його позиція в передвиборчій кампанії пов'язана з економічним успіхом. Він вважає, що він зміг побороти інфляцію в Сполучених Штатах, що за його президентство зменшується кількість безробітних. В принципі, мені здається, економічні успіхи будуть ключовим компонентом його передвиборчої кампанії. Проблема в тому, що його політика справді виглядає добре з точки зору цифр, але для більшості американців немає достатньої переконливості в тому, що вона добре працює для їхнього особистого, з точки зору їхнього особистого побуту.
Ми бачимо зараз поступові зміни в громадській думці щодо ставлення до економіки. Люди стають оптимістичніші, і головне, фондовий ринок зростає. Якщо підуть вниз процентні ставки, це також буде дуже позитивно для Байдена. Тому в нього є ще десь приблизно 5-6 місяців, щоб виборці відчули на собі покращення економічне, яке ми знаємо з точки зору економічного зростання, так воно дійсно відбулося. Це його єдиний, мені здається, ключовий козир в передвиборчій кампанії. Другий аспект, який буде акцентувати Байден, це небезпека, яку складатиме Трамп з точки зору майбутнього демократії Сполучених Штатів. І ми знаємо, що про це він говорив під час своєї передвиборчої кампанії 4 роки тому. Це був ключовий аспект, так? І тоді більшість людей, мені здається, активно брали участь у кампанії. Ми знаємо, що явка була набагато вища, ніж традиційно, просто рекордна була. Саме тому, що люди повірили, так, в цю ідею, що Трамп є загрозою для американської демократії і хотіли привести нову людину. 2024 рік, виборчий рік у Сполучених Штатах. Що це означатиме для України? Ми зараз бачимо, що дуже велика суперечка триває на Капітолійському пагорбі. Яким чином ця кампанія може вплинути на Україну? Чи вона вже впливає і це буде лише погіршуватися? Вона впливає, вона почала впливати ще минулого року, оскільки значна частина республіканців в Палаті представників позиціонують себе з розрахунком на результат наступних президентських виборів. І вся їхня риторика зараз пов'язана з кордоном і прив'язкою України до кордону. Це все позиціонування під час наступних президентських виборів, тому що імміграція, питання імміграції і криза, яка зараз виникла на кордоні, так, з величезною кількістю нелегальних іммігрантів або іммігрантів, які намагаються пройти в Сполучені Штати, вона, безперечно, є важливою для абсолютної більшості американців. Ми бачимо, що це одна з топових тем зараз. Вся риторика, яку ми зараз чули від Дональда Трампа і від його прихильників, вона не виглядає досить позитивною для України. Ми бачимо, що немає готовності настільки відверто підтримувати Україну, як, наприклад, Нікі Гейлі це робила під час передвиборчої кампанії, чи Кріс Крісті, так, який був першим кандидатом, який, власне, приїхав до Києва і зустрівся в Києві з українською представниками української влади. Вони виявляються в меншості, кандидати, які активно підтримують Україну. І це ставить багато питань, так, щодо майбутньої підтримки щодо України. Але важливо відзначити один момент. Тобто ми розуміємо, що дискусія щодо підтримки України в майбутньому, у випадку, якщо Трамп стане президентом, вона буде складнішою. Трампа буде складніше переконати. Але це не означає, що його неможливо переконати. Єдине, що треба кардинально змінити підхід, аргументи, які Україна використовує в спілкуванні, в комунікації з Білим домом, у випадку, якщо Трамп буде президентом. Ми бачимо, що Байден підтримує Україну з двох основних причин. Перша причина – це питання демократії, демократичних цінностей. Так? Він вважає, що війна в Україні – це війна демократичної держави України проти авторитарної держави Росії, яка готова порушувати міжнародне право. Байден стоїть на боці міжнародного права, на боці норм міжнародного права і на боці демократії. Друга причина, з якої Байден підтримує Україну, це відчуття загрози, яку Сполученим Штатам складає Росія. Так? Визнання того, що Путін є загрозою для країн НАТО, для Європи, і таким чином є загрозою для Сполучених Штатів також. З обидвох цих питань в Трампа нема такого переконання. Трампу абсолютно байдуже питання демократії, і йому абсолютно байдуже те, наскільки демократія в Україні, в яку він, напевно, не вірить, наскільки демократія там збережеться, підтримає, переможе, чи цінності демократичні візьмуть верх. І йому абсолютно байдуже, чи навіть він не вірить в те, наскільки Путін складає загрозу Сполученим Штатам. Тому що він вважає, що ключова загроза приходить від Китаю. Китай є ключовим суперником з точки зору Трампа. І саме тому всі ресурси Сполучених Штатів мають бути кинуті на те, щоб протидіяти китайській загрозі. Але є інші аргументи, мені здається, які можуть спрацювати у випадку Трампа. Згадаймо, під час президентства Трампа, так, він був справді тим лідером, який погодився надати летальну зброю Україні. Це відбулося на другий рік його президентства.
чому він надав летальну зброю Україні, а Обама, його попередник, відмовився від цього? Дуже просто. Це продав. Він продав її. Тобто це питання ціни, але він продав її не тільки в комерційному сенсі, так? Він продав її в політичному сенсі. Тому що в той момент, як ми пам'ятаємо, відбувалося імпічмент Трампа, проти Трампа почалося розслідування, чи спроби почати імпічмент Трампа, розпочалося розслідування ролі Росії в передвиборчій кампанії Трампа, зв'язків з Росією і таке інше. І значна частина людей, які оточували Трампа, переконала його, що йому буде вигідно політично, якщо він продемонструє свою прихильність Україні, продемонструє, що він готовий протидіяти Путіну і надасть те, що відмовлявся зробити його попередник. Тобто таким чином він демонструє, що він жодним чином не стоїть, не має жодних зобов'язань перед Путіним. Це була політична вигода. І, на жаль, мені здається, що Трамп є людиною транзакційною, на жаль, з точки зору України. І він буде шукати політичні вигоди, які він зможе отримати від тої чи іншої політики по відношенню до України. Якщо він відчує, що сильна підтримка по відношенню до України надасть йому якісь особисті вигоди, цілком ймовірно, що він буде ще переконливішим в цій підтримці, ще сильнішим, ще потужнішим. Його стиль мислення – це стиль мислення політичного комерсанта, який шукає вигоду у будь-чому, що він робить. І будь-що, зокрема підтримка Україні, буде мати свою ціну. Ви раніше казали, що республіканцям невигідно, можливо, невигідно, щоб Україна перемогла. І тому з затримкою допомоги зараз на капітолійському пагорбі, можливо, вони хочуть домогтися того, що щоб виставити це як поразку політики Джо Байдена. Якщо Україна не переможе, відповідно, політика Байдена зазнає поразки, це буде вигідно Дональду Трампу. Чи лишаєтеся ви на своїй думці? Схоже на те, що важливо для республіканців затягування вирішення проблеми на кордоні. Вони розуміють, що якщо буде ухвалений цей законодавчий документ, тоді частково проблема на кордоні зменшиться. І Байден може використати це як демонстрація того, що він зміг досягнути якихось позитивних сувів в питанні імміграції. Для чого це Дональду Трампу? Знову ж таки, виходячи з тої логіки, про яку я щойно говорив, йому не важливі якісь принципи, ідеї, йому важлива короткострокова політична вигода. Якщо успіх Байдена, короткостроковий політичний успіх Байдена буде досягнутий завдяки голосам республіканців, чому мають республіканці це підтримувати? Цього року також багато розмов про те, що, можливо, Україну почнуть підштовхувати до переговорів. Чи очікуєте ви, що в рік президентської кампанії адміністрація Байдена публічно чи не публічно може піти на таке підштовхування? Я вважаю, що це дуже мало ймовірне. З декількох причин. Перша причина, ми бачимо, що переговори треба вести з двом сторонам. Україна, можливо, готова до переговорів на тих умовах, які ми вже виставляли в 2022 році. Але Росія, очевидно, відмовляється від цих переговорів. Цілі захоплення українських територій, цілі збереження тих територій, які були незаконно анексовані Росією, все це залишається. Так? Путін не готовий, не демонструє якоїсь готовності йти на поступки. Тому і про переговори, напевно, говорити мало ймовірно. Так? Друге, мені здається, що початок переговорів чи спроби тиснути на Україну зараз, коли Україна опинилася в такій вразливій ситуації, він також буде демонструвати про слабкість самого Джо Байдена, слабкість його політики по відношенню до України. Відмова від тих цілей, які він ставив перед собою 2 роки тому, коли він казав, що ми маємо допомогти Україні відновити територіальну цілісність в кордонах 91-го року. І з цієї точки зору для виборців Байдена, для демократів, а ми знаємо, що демократи підтримують допомогу Україні в великих кількостях, так? Це також буде демонстрація слабкості. Тому з цих двох причин, мені здається, це мало ймовірно. 2024-го, які речі, за якими ви стежите, і що до чого варто готуватися, ви думаєте? В Сполучених Штатах ви маєте так. На увазі? Я думаю, що для багатьох є питання про те, наскільки Сполучені Штати зможуть зберегти мир і порядок всередині. Так, наскільки суспільство зможе мирно і спокійно пройти цей політичний процес. Оскільки рівень поляризації в Америці, мені здається, вищий, ніж за багато-багато десятиліть. І рівень взаємного непорозуміння
між не тільки певними категоріями громадян, а між штатами. Так, ми бачимо, Флорида і Техас позиціонуються як щось окреме від Каліфорнії. Так? І це протистояння внутрішнє, воно під час передвиборчої кампанії, можливо, може тільки загостритися. І питання, наскільки спокійно ця передвиборча кампанія зможе закінчитися, і підрахунок голосів буде визнаний обидвома сторонами і обидвома кандидатами. Оскільки ми бачимо по опитуваннях, що демократи переконані, що тільки Байден може перемогти, все інше вони ставлять під сумнів. Те саме республіканці ставлять під сумнів будь-що, окрім перемоги Дональда Трампа. Дякую вам дуже. Будемо стежити за цим непростим роком. Безумовно, будемо ще просити вас коментувати, що відбувається в Сполучених Штатах, чому це важливо для України. Дякую дуже. Дуже дякую, дуже приємно.